Ракету «Іскандер-К» з нерозірваними касетними зарядами сьогодні близько 10-ї ранку вибухотехніки вивезли з зони ураження у Шевченківському районі Запоріжжя. Мешканці 6 житлових будинків, евакуйовані ввечері 12 листопада, змогли повернутися до своїх домівок. Більшість із них ночувала у знайомих та родичів. Частину людей вивезли до одного з територіально-інформаційних центрів міста, розповіли Суспільному місцеві. Мій супруг був у гаражі, оце наш гараж, він був у машині, як воно влетіло. Слава Богу, що осталися всі живі і що вона не розірвалася, і дом наш уцілів. Ми вдвох з мужем ночували у друзів. Я бачила, як вона летіла з гулом, коли її збили. Она взорвалась, там какая-то, наверное, часть, когда ее сбили. Но такое было, что мы все убежали на почту, на 71-е отделение. Это будет. Вот. А потом приехали сюда, а тут уже она лежит, но нас не пустили. Сказали всех эвакуировать. Я была у подруги с соседкой. Говорю, не дай бы Бог, разорвалась. Представьте, 54 кассеты в ней. Був перший хлопок тихенький. Потім другий, це коли сюди вже впало, поліцейські прийшли і сказали, що треба евакуюватися. Я евакуювався на космос до сина. Нагадаємо, вчора, 12 листопада, близько 16:30, жителі Шевченківського району Запоріжжя опинилися у зоні ураження ворожою ракетою «Іскандер-К», спорядженою касетними зарядами. Вибухонебезпечні елементи розсипалися серед житлового масиву. З метою знешкодження боєприпасів та забезпечення безпеки громадян, поліцейські та рятувальники евакуювали 29 мешканців. Ще 59 виїхали самостійно, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Запоріжжі. Запорізькій області.